Міністерство закордонних справ Швеції викликало на килим російського посла через справу про шпигунство. Про це пише місцеве видання Dagens Nyheter. У відомстві від посла Віктора Татаренцева вимагали, щоб з країни поїхав один із дипломатів, якого підозрюють у збиранні розвідданих. Росіянин нібито мав зв'язки з громадянином Швеції, який ще з 17-го року шпигував на користь Москви. Нещодавно його затримали.